Хеллоуін в Одесі почали святкувати заздалегідь. Кафе та ресторани на Дерибасівській прикрасили павутинням та головними символами – гарбузами або світильниками Джека. А ось на одеській кіностудії пройшов фестиваль Хеллоуіну. У ньому взяли участь понад 3 тисячі людей. Тут і маленькі чортики, і зомбі, та навіть привиди. Хеллоуін – це перш за все страшилки, жахіття та нечисть. Але для звичайних смертних – це костюм та грим. На кіностудії кожен охочий може зробити себе зомбі, чорта або відьму. Для дітей Хеллоуін – це страшні костюми, цукерки та містика. А ось дорослі вважають це свято розвагою. Для нас це більше розвлечення, я не знаю. Тобто для тих, хто може більше цим одержим, може вони визивають духів, визивають к мертвим, я не знаю. Ну, для нас це більше як розвлечення. Фестиваль Хеллоуіну в Одесі проходить вже вдруге. Цього року організатори підготували безліч декорацій. 15 фотозон, шоу ілюзіоніста, вогняне шоу та жахливий квест. Також у рамках фестивалю пройшов бал-маскарад, де обрали найкращі костюми. У кожного чоловіка, який сюди приходить, у нього є якісь внутрішні свої емоції, є якісь свої внутрішні образи, які він хотів би воплотити і в цей день вибросити це все наизнанку. Тобто ми тут збираємося разом, фотографуємося, ми тут розвлікаємося. Це те, що людям треба, це те, чого люди хочуть і чекають, і будуть чекати кожен рік. А ось на саме свято центр міста заполонила нечиста сила. Монстри та вампіри зібралися разом, аби пройти ходою та налякати перехожих. Організатори розповідають, хоч свято зарубіжне, воно стає дедалі популярнішим в Україні. Говорять, Хеллоуін – це також можливість для містян більше дізнатися про традиції різних народів. Цей праздник мені не чужд, оскільки взрослим дядям і тітям як-то вже не перестало зайчиками і сніжинками наїжджатися, а карнавалу хочеться. Вот. Ну и плюс подобные праздники – это способ узнать историю других стран, в частности, Хеллоуін произошел от кельтского Самайна. Тим часом у міському саду розпочалося свято гарбузів. Містяни принесли символи Хеллоуіну – світильники Джека. Тож незабаром зелена зона перетворилася на справжню виставку. Учасники розповідають, аби зробити одну гарбузову голову, витратили не менше години. Чи півтора? Это просто очень тяжело физически, но это не так долго делается. Нужна ложка и нож всего-навсего. Теперь у нас будет 4 или 5 штруделей из сердцевины. Ну вот, мы вырезали самую большую красивую тыкву с огромными глазами. Свято Хеллоуіну відзначили і в обласній станції переливання крові. Яна була в образі вампіра, який не тільки п'є кров, а ще й здає. Дівчина каже, процедури зовсім не боїться, адже робить це вже втретє. До того ж в атмосфері Хеллоуіна. Це моя третя здача, і я планую ще здаватися. Це не перше, не останнє, буде ще багато. Тому дуже добре, що проводяться такі мероприятия. Обласну станцію переливання крові волонтери прикрасили до Хеллоуіну. А кожному, хто здав кров, зробили невеликі подарунки. У рамках акції «Кривавий вівторок» донорами стали майже 100 чоловік. Організатори говорять, свято – це лише гарний привід привернути увагу людей, щоб донорів крові ставало більше. Для того, щоб зробити людям праздник, тому що, так, це западні традиції, але, тим не менше, це… Ну, это как вариант праздника, да, который создает соответствующее настроение, ну и кровь, жизнь, вампиры, все такое. Звичайно, прихід нових свят – це добре, але у такому випадку слід пам'ятати і про власні традиції. Олександра Ченкова, Олексій Пережилін, Володимир Омельченко та Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.